За останні кілька місяців ціна на підгузки збільшилася на 50%, а за рік взагалі на 60%. Якщо раніше молода мама витрачала на памперси у середньому 300 гривень, то зараз ця сума на місяць становить 500. Експерти зазначають, що ціни різко зросли після того, як лікарські засоби та вироби медичного призначення, до яких і входять підгузки, обклали 7% податком. Проте матерям від цих пояснень не легше. Мамою бути дорого. В країні, де бореться із демографічною кризою, впродовж останніх місяців різко збільшилася ціна на підгузники, дитяче харчування та інші товари. До прикладу, підгузники. Продавці кажуть, ціна на них збільшується регулярно, практично щотижня. Економія змушує матерів швидше привчати дитину до горшка. До слова, ціна на них не зросла. Погоджується з цим і Наталія Лазарук. Каже, старається сина Любомира менше вдягати у підгузки. А щомісячна допомога, яку держава виділяє на дитину, з кожним разом стає все менш помітною. Останній раз я брала велику упаковочку, платила 145, на даний момент 200 гривень. Останній раз. Я вважаю, що це дуже значно подорожчало. Стараємося більше без памперсів ходити, вже так на ніч гуляти. Інакшого виходу не маємо. Не вистачає, тому що харчування дитині, самі розумієте. Не вистачає, мусимо викручуватися. А ще коломийські мами переконані, грудне вигодовування – це не лише здорово, але й економно. Віта Мельничук з донечкою Іринкою кажуть, що особливо ціни зросли на ліки. Користувалися Хагіс для дівчаток, тепер перейшли на Хагіс класичні. Не трошки дешевші, але трошки тими, трошки тими користуємося. Ну, якщо би ще не хворіла, то би було добре. 41 тисяча гривень – саме такою буде сума допомоги матерям, які народили дітей із 1 липня. Управління праці та соціального захисту кажуть, що поки немає механізму, як саме виплачуватимуть цю допомогу. Також поки невідомо, чи нововведення стосуватимуться матерів, які народили дитину після 1 липня, а чи всіх, які отримують допомогу від держави на дітей. В управлінні праці та соціального захисту населення кажуть, що до кінця червня обов'язково поінформують усіх жінок щодо усіх нововведень. А поки мамам та дітям варто затягнути паски та перейти у економний режим. Адже за прогнозами, найближчим часом ціни на товари для ваших кровинок точно не впадуть.